26 з 55 громад Тернопільщини навчатимуться дистанційно 24 лютого. Яка причина? Останній етап конкурсного відбору пройшли перші кандидати у штурмову бригаду Нацполіції «Лють». Що на добровольців чекає далі? Перемога буде на нашому боці, так каже військовий Роман із псевдобури, який боронить бахмутський напрямок. Навчальним закладам Тернопільщини рекомендували перейти на дистанційне навчання з 22 до 24 лютого. Про це розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома. Ми отримали лист Міністерства освіти і науки України саме з рекомендаціями для місцевих органів влади та усіх закладів освіти, які знаходяться на території не лише Тернопільської області, а й інших областей, щоб з 22 лютого по 24 лютого включно заклади освіти здійснювали навчання в дистанційному форматі. У листі Міністерства освіти йдеться про те, що це превентивний захід перед річницею початку повномасштабної війни Росії проти України. За словами Ольги Хоми, таке рішення громади можуть приймати самостійно. У 24-й школі Тернополя вчитимуться дистанційно 23 та 24 лютого, розповіла заступниця директора навчального закладу Олена Зарічна. За її словами, 22 лютого діти до школи підуть. У нас все готово для того, щоб можна було кудись сховатися в разі небезпеки. Класи розведені, ми навчаємося в дві зміни. Початкова школа вранці, для них є достатньо місця в сховищі. А старша школа, починаючи з 5 по 11 клас, в другу зміну. Олена Зарічна показує укриття школи. Наше укриття знаходиться під блоком шестирічок, воно достатньо велике. Всі вікна, які виходять низькі, які виходять на вулицю, закладені мішками з піском. У нас є запас води тут, тут є вентиляція також, тут труби, світло. Якщо світла немає, вмикаємо генератор. Тут туалети, тут зона Wi-Fi, тобто тут все підлаштоване під те, щоб діти могли посидіти, перечекати тривогу. Станом на 18-ту годину в 26 громадах Тернопільщини з 55 вирішили навчатися дистанційно. Про це розповіли голови цих громад. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Владислав Коваль – доброволець у бригаду «Лють». Каже, коли почалася повномасштабна війна, він був за кордоном. Там волонтерив, передавав амуніцію захисникам. Коли повернувся в Україну, вирішив приєднатися до штурмової бригади. Саме основне в кожній справі, в кожній всякому такому – це бажання. Якщо є бажання, то воно по-любому прийде. Якщо я чую, що я можу чимось допомогти, ну то чого ні. А такі навички, ну ясно, що здобудеться, щось вже в бою. Успішно пройшов усі етапи конкурсного відбору Ігор Сокальський. Далі він поїде на навчання, де вивчатиме тактику бою і проходитиме медичну та вогневу підготовку. Цілком усвідомлюється, є штурмова бригада, і основна задача її буде полягати в тому, це відвоювання захоплених міст, сіл, ну взагалі території. За результатами співбесіди, 90% кандидатів рекомендовано до зарахування у штурмову бригаду, каже член поліцейської комісії Олексій Воронцов. Розповідає, під час відбору кандидатів комісія звертала увагу на знання законодавства, психологічну стійкість та мотивацію. Кандидати доволі позитивними характеристиками приходять. Це люди так само і колишні працівники органів правоохоронних справ, і молоді хлопці, які мають бачення перспективи свого розвитку саме в цій структурі, що є однозначно позитивним для країни. Охочі можуть подавати свої заяви до «Люті» і надалі, розповідає Олексій Воронцов. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопіль. Вільна – це простір для жінок та дівчат. Тут організовують безкоштовні психологічні консультації, майстер-класи, освітні курси, лекції, зустрічі, а також спортивні заняття. Марія Кондратюк переселилася з Херсона через війну. Жінка обрала заходи, які буде тут відвідувати. Мені дуже сподобалися їхні напрямки. Перш за все, це хочу англійську мову вдосконалити. Хочу, наприклад, тут про красу буде. Дуже багато, як кажуть, напрямків. Звісно, я буду відвідувати. Це також простір і для творчості, каже художниця Ірина Кравчук. На відкритті вона провела майстер-клас. Ірина запропонувала присутнім намалювати дерево роду. Кожен реагує по-своєму на мистецтво, і навіть часом ті мазочки в кожного різні дуже виходять, або додає свої якісь візерунки, чи навпаки милується тими, які вже запропоновані. І разом, коли ці люди об'єднуються, то це щоразу щось нове. У закладі жінки можуть відвідувати його антистрес, танці, працює психотерапевтична група, розповіла психологиня Людмила Богуцька.
У нас буде, направду, багато активностей, а саме творчих, хороших активностей, які допоможуть жінкам, знаєте, так трошки стати на другу ногу, опертися, допомогти собі і підтримувати себе, допомогти тим, хто є поряд. Мета простору – турбота про фізичне і психологічне здоров'я жінок, говорить соціальна працівниця Оксана Шуль. Це дуже важливий проект для Тернополя в тому плані, що у нас знаходиться багато внутрішньо переміщених осіб, особливо жінок, які потребують дійсно допомоги, такого психосоціальної допомоги. І саме такими першими клієнтами нашого простору були саме внутрішньо переміщені особи. За словами Оксани Шуль, групи простору відвідують майже 100 жінок. В різних, будемо казати, групах зайняті різні особи. Та? Тому що одні подобається більше пілатес, там йога, одним подобається більше спілкування з психологом, інші потребують просто розмови такої за кавою і чаєм. Тобто на кожна група формується якось окремо. Цей проєкт реалізовує представництво молодіжного благодійного фонду «Ініціатива», фінансує його фонд ООН в галузі народонаселення. Чому дівчата та жінки? Тому що вони найбільше фактично страждають. Зараз багато йде проєктів, зараз багато допомоги надається різним категоріям населення, але все ж таки саме у такому от поєднанні, коли багато організацій можуть надати допомогу таку, то тоді вона працює гарно. Загалом в Україні планують відкрити 33 таких заклади, розповіла Ірина Краснолобова. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Показники захворюваності на COVID-19 на Тернопільщині у порівнянні з минулим тижнем зросли майже у два рази, розповідає епідеміологиня обласного центру контролю хвороб Світлана Маціпура. За останній тиждень, так біля сотні випадків щодня. Якщо перед тим у нас було там 40-50, то вже біля сотні. І COVID підтверджені, тобто це ті випадки, які підтверджені лабораторно, в порівнянні з минулим тижнем ріст в 1,9 рази. Зареєстровано за тиждень 7, який минув, 445 випадків проти 232. Тобто, бачимо, майже в два рази в нас зросли випадки COVID. За словами Світлани Маціпури, також збільшили захворюваність на грип. Найбільше хворіють діти. Більше, звичайно, реєструємо серед дітей, ніж серед дорослих. І відмічаємо в порівнянні з минулим тижнем ріст серед дітей шкільного віку. Загалом госпіталізація збільшується. І по моніторингових дослідженнях, які ми зараз за минулий тиждень ми провели, таких обстежили 161 особу на тест-системою на ГРВІ-скрін, все ж таки там більше SARS-CoV-2, тобто COVID. Така ситуація триватиме ще місяць, прогнозує епідеміологиня. Це черговий ріст. При COVID ми за 3 роки, відколи реєструємо COVID, ми бачимо чітку сезонність. Тобто є піки підйому захворюваності зима-весна, осінь-зима. Це черговий підйом після Нового року, коли були ще все ж таки вихідні, свята, коли діти не ходили в школу, були канікули, менше реєструвалося. Анастасія Кисіль, Оксана Гаріяш, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянин Роман Напсевдобурий боронить бахмутський напрямок на сході країни. До війни чоловік займався власною справою, мав тату-салон, писав полотна олією, організовував фаєр-шоу, брав участь у музичних конкурсах. Також захоплювався мотоспортом, був президентом байкерського клубу. Займався тим, що люблю. Тим, що хочуть, просто прийшов такий момент життя, коли я просто переосмислив повністю все, що було, як я прожив своє життя. Ну і одним словом, пішов в армію. Підписав контракт у 20-му році. Підписав контракт, зразу полігон і АТО. Це перших півроку фактично це якби було там. От, а далі все як по накатанню. Я вже 3 роки зараз в армії, зараз і далі продовжую контракт. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік був на Волині. Розповідає, тоді саме завершували військові навчання. Вночі нам сказали, що по Києву почали прилітати, ми швидко зібралися, на всіх свої речі не позабирали. От, сумки бавули в кущі десь там на тому полігоні, бах-бах-бах і погнали. Сьогодні Роман керує артилерійським підрозділом. Роботу виконуємо чітко,
От. Москалю больно. Відправляємо посилочки і зменшуємо популяцію селених собак. У підпорядкуванні Бурого 9 бійців. Каже, найбільший його страх – втратити когось із них. Відповідаю життям своїм навіть. На даний момент от, я тут, вони там. Серце на місці не стоїть, я кожен день дзвоню, питаюся, говорять, що там, як там, вдівайте бронежилети, щоб все було чотненько, хлопці, бо капець. Я от кожен раз собі думаю, типу, не дай Боже, би такого, щось би сталося з ними хоча б одним. Як мені вертатися додому? Згадуючи побратимів, які зараз несуть службу на передовій, Роман не приховує емоцій. Чоловік звертається до цивільних. Не варто ховатися за спідницями своїх мам, типу, жінок і так далі, і боятися йти, тому що якби так от всі гуртом би встали і воювали би, то може би швидше би перемогли цього ворога. Типу, от. А нас не міняють, тому що немає ким, напевно, що. От. І ресурс не безконечний. Сили далеко не рівні. Роман каже, у найважчі хвилини його завжди підтримує матір. Розповідає, коли сказав їй, що хоче служити у війську, жінка не здивувалася. Кромчиків прадід був адміністратором війська Української народної армії. І в нас завжди вдома всі були патріоти. Справа в тім, що по татовій родині всі були УПА. Татів брат мав, ну, йому присудили 25 років каторжних робіт в Оркуті, тому що він був провідником косів Коломия. Чоловік каже, воює заради своєї сім'ї, 14-річної донечки і мами. Кінець війни буде по-любому. І буде перемога на нашій стороні. А після війни жити далі. Згадувати про війну і жити війною після війни, то це слабкість. Салют, брат. Здорово. Що там, як у вас діла? Та нічого, нормально вроді. Що завтра виїжджаю? Нагадаю пацанам, щоб склали список, що я маю взяти, купити, кому там по особистих потребах. Хорошо, добре, братик, давай. До скорого. Давай. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Річниці спротиву українського народу проти повномасштабної агресії Росії приурочили виставку в обласному художньому музеї. Доброволець російсько-української війни Володимир Шерстій представив картини, написані на фронті. Серед них цикл робіт «Ікона опалена війною». Це от є робота, яка зроблена була там, в Вірнопілі. Це я зробив, мені принесли олівці кольорові, бо я не взяв з собою, і я знайшов дошку там. Художниця Катерина Лупай каже, створила картини, які символізують нескореність українців. Дівчина працювала над ними протягом 2 місяців. Війна накладає на кожного свій відбиток. Звичайно, творчі люди не можуть просто залишатися осторонь, і те, що воно в нашій голові, воно і в нашій творчості. Мені хотілося зобразити цих людей, дівчину і чоловіка, як уособлення нашої України. На виставці представлено 70 картин, каже кураторка проєкту Наталія Піщев. Це абстрактні роботи, ікони, а також портрети бійців. Наталія Піщев розповідає, у виставці взяли участь 33 художники. Серед них і досвідчені митці, і початківці. Мій чоловік – доброволець і знаходиться з перших днів війни у лавах ЗСУ. І для мене це є дуже близьке, і я все пропускаю через себе. І мені було дуже важко бачити, як люди збайдужіли до цієї війни. І я хотіла знайти таких авторів, які волонтерять, які багато часу приділяють тому, щоб допомагати нашим Збройним силам. Мені сподобалися роботи Оксани Борди. Вони дуже душевні і сама по собі вона дуже хороша людина, ми знайомі особисто. Я планую в майбутньому розвиватися як митець і я хочу набратися натхнення. Дуже подобається поворотників роботи Любов, Володимира. Дуже філософська, я стояв, розшифровував. Всі дуже гарно, оригінально. Рустам Давлетов, можна подивитися. Кожна робота своя особлива і до чогось спонукає, до чогось нас підштовхує. Деякі картини, представлені на виставці, продаватимуть. Частину виручених коштів спрямують на потреби Збройних сил України, розповіла Наталія Піщев. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.